Panis Angelicus, fit panis hominum. Ці слова в перекладі з латині означають «хліб ангелів стане хлібом для людства». Сьогодні я б хотіла у Страсну п'ятницю виконати для вас твір Сезара Франка «Панис Ангелікус» – «Хліб ангелів». Для того, щоб ми пам'ятали, хто подає нам цей хліб. Хліб життя вічного. Хай буде прославлене Боже ім'я навіки. Слава Ісусу Христу!